шановні телеглядачі, сьогодні ми в новому погляді на телеканалі РАІ. І сьогодні тема нашої передачі – вплив ЗМІ на суспільство в час війни. Ми будемо говорити про те, який вплив мають засоби масової інформації в час війни, до яких наслідків це призводить. І сьогодні у нас є гості в студії. Це Євген Гапич, фотокореспондент газети «Репортер». Це Іван Вовк, медіаексперт. Руслан Коцаба, журналіст із 112 каналу «Україна». І Володимир Гарматюк, журналіст ТРК «Третя студія». Вітаю вас, колеги. Вітаю. Доброго дня всім. Тема надто гаряча, і я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили, власне, про той вплив, який засоби масової інформації здійснюють на суспільство в час війни, про ті наслідки, про те, як журналіст працює і чи має він думати про наслідки своєї роботи. І я просив би лаконічно, щоб ми відповідали на запитання, бо ну, запитань накопичилось дуже багато. І почнемо, мабуть, з такого питання відного. Як ви гадаєте, чи можна стверджувати, що Росія веде повномасштабну інформаційну війну проти України? Лаконічно. Так веде. І давно веде. Причому успішно веде. Всі роки незалежності це робиться. Я що скажу? Підтверджую свого колегу пана Вовка, що від самого спочатку створення незалежної України Росія вела ідеологічну, ну, не тільки ідеологічно, там ще й економічно, і політично, але ідеологічно війну вела. Я думаю, що не тільки від цей короткий період брати, постійно, відколи була створена ця імперія, велася інформаційна війна в різних проявах, в різні часи по-різному. Тобто, якщо що за часів царя, що за часів комуністів, що тепер? Скажіть, якщо уточнювати цю тему, то які справжні цілі Путін ставить в цій інформаційній війні? Бо одні говорять про те, що ставить про те, щоб Україна взагалі не існувала як держава, інші стверджують про те, що йому потрібна просто така зона нестабільності, на яку він може мати вплив. От як ви гадаєте? Ну, я більше гадаю, що зона впливу, ну, зона нестабільності. Тому що тут треба брати не тільки Росію, давайте візьмемо ще й Європу. Кордони, перше, Росії цікаво, щоб тут завжди були. Нестабільна ситуація, як економічна, так і політична. А для Європи так само цікаво, щоб Україна залишалася буферною зоною, тому що вони не хочуть бачити свій кордон поряд з Росією. В тому випадку, якщо Україна війде як член Євросоюзу, тоді вона стикнеться. Тобто ніхто не хоче брати на себе цю ситуацію. Але в іншому випадку вплив, якщо би раптом ну, та ідея, про яку говорять, захоплення, поглинання України, відродження імперії в тих межах, які були раніше, то просто цей кордон пересунеться більш західно відносно Москви і ближче до Європи. Звичайно, так чи інакше, що так кордон, що так кордон. Так, але звичайно, воно, якщо відсунеться, так само воно ближче до Європи відсунеться. І тут не цікаво ні Європі, ні Росії. Завжди Україна, давайте згадаємо історію, вона завжди була буферною зоною. Треба сприймати Путіна як людина, правителя чи імператора, який вже в житті, в принципі, досягнув більшості галузей вершин. Тобто, я думаю, фінансових, там, політичних. І його цікавий зараз, напевно, ще побути у ролі Володимира Великого, собирателя земель русських. Тобто, такого собі відновлювача не СССР чи не Російської імперії. І Путіна в тому випадку цікавить, після того, як пан Євген сказав, зони створення, зони нестабільності, ну, тобто, щоб нас не прийняли ні в ЄС, ні в НАТО, вже поки у нас війна буде точитися, то про це не буде йти мова. Але крім зони стабільності, наступним пунктом це поглинання і асиміляція відповідно до такого великого російського нового буцімто союзу. Не треба, напевно, забувати ще і про власне населення самої Російської Федерації, тому що говорити, що це є інформаційна війна стосовно України, яка ведеться з населенням України, ну взяти схід український, так, чи тільки про Європу, там, чи ну, якщо це переходиться на світ, що для них він це робить. Все не варто забувати, власне, що левова частка все-таки і для свого люмпену, свого населення в Росії. Ми знаємо, які є там рейтинг підтримки, які настрої в російському суспільстві.
все-таки від, як наслідок цієї інформаційної політики? Ну, я би не сказав, що це більше створення якоїсь імперії, тому що давайте подивимося на Молдові, де ми маємо Придністров'ю, та, щоб вона війшла, нікуди не війшла. Давайте візьмемо Грузію, де є, маємо Осетію, маємо Абхазію, яка так само нікуди не війшла. Ну, єдиний випадок – це у нас Чечня, там, де якийсь шматок відхопили, але знову ж вона… Ну, тобто, я не думаю, що це у нього є ціль – це створити імперію. У нього ціль є просто зробити дестабілізацію в цих всіх країнах бувшого Радянського Союзу, де він фактично має вплив. Має вплив як? Має вплив п'ятої колони. То не цікавить його. Зараз як такова… Я не думаю, що буде наступний крок. Якщо б був би наступний крок, це би… В Осетії, в Абхазії. Це все почалося ще в 92-му році, і то навіть ще скорше, ще за радянські часи, 86-87 рік. Тобто вже якийсь період часу минув, десятиліття минуло, вони так і залишилися нестабільними зонами. Тобто Грузія не може рухатись далі. Не туди, не туди. У них є конкретно дві нестабільні зони. Южна Осетія і Абхазія. Тобто я не думаю, так само і Молдову. Він відхопив шматок, зробив дестабілізацію в країні, розділив її. Тепер Молдова, поки вона назад не забере Придністров'я, так як вона вважається, тобто одні вважають, що вона незалежна держава, а весь світ вважає, що це є територія Молдови, в ітозі що ми бачимо? Євросоюз максимум ще може це підписати асоціацію, так як зробив з Україною і з Росією, але про членство в Євросоюзі зараз мова навіть не може йти, тому що є захоплені території. Розумієте? Оця... Як ви думаєте, які справжні цілі Путіна от в цій інформаційній війні? І в Україні, і в Росії, і в іноземних державах? Я б хотів сказати, перше, ми не є політологами, щоб робити оцінку Путіну як гео якогось там великого політика, але всім відомо, що Путін завжди, ну, по крайній мірі, це моя думка, завжди був, є і буде ворогом незалежної України. Це однозначно. І він буде все робити для того, аби незалежної України не було. Тобто ми можемо стверджувати, що все, що вигідно Путіну і Росії, не вигідно Україні однозначно? 100%. Скажіть, от, колеги, в цьому ключі, чи можна стверджувати, ну, таку тезу про те, що журналіст, коли працює і висвітлює тему, особливо війни, повинен думати не тільки про те, про характер своєї роботи, де він працює, про безпеку і все інше, але і про наслідки, ймовірні наслідки своєї роботи. Тобто, щоб цю роботу не використовували якось інакше, або щоб коректно її подавати. Що ви скажете про це? Ну, я би сказав з цього приводу таку думку, що коли йде війна, то, в принципі, у кожного є своя правда, і шукати правду на війні, в принципі, ну, дуже важко. Але повинна бути основа, що на першому місці повинні бути інтереси держави, а потім всякі журналістські, там, журналістська етика, там, роздавати там стандарти журналістські, це вже відступає на друге місце. На першому місці мають бути інтереси держави. І дуже багато журналістів роблять помилок, що коли подають інформацію, не враховуючи все-таки, що вони є в державі України. Володимире, що ви скажете? Ну, добра така приказка українська – не виносити сміття з хати. Тобто, як би, що би не було зле в самій державі, ну, це один момент, так, в самій державі, це є наша внутрішня справа. Вдасться нам, коли вдасться вирішити ці питання, ці моменти, це є все одно наша внутрішня справа. Стосовно, я згідний з Іваном, що має бути інтереси держави, національна безпека в першу чергу. Навіть от, трошки, якщо абстрагуватися від самої, від війни, візьмемо мирний час. Я пам'ятаю, на Інтерньюз нам пояснювали ще в 99-му році, розповідали британці, як, власне, робити сюжети, що варто показувати, що не варто, коли показувати, для яких категорій людей, глядачів, я маю на увазі, в який час. От, зараз у нас дуже багато є таких матеріалів, як, ну, там, кримінального змісту, так, чи там якісь страшні речі, страшні події, надзвичайні новини, свідок. За кордоном там є стандарти, що ми це показуємо там пізно, або є там певні обмеження, щось показувати, щось не показувати. У нас цього наразі немає. Тобто тут стандарт журналістики, у нас чим гірше, чим кровавіше, чим там брутальніше, тим краще, бо це картинка, це кайф.
таке саме і в рази серйозніше, як на мене, мало би бути стосовно питання в бойових діях, питаннях. Ігор, ще хочу додати таку маленьку річ. Маніпулювання свідомістю в журналістиці і засобах масової інформації, особливо зараз на телебаченні. Напевно, і тут на каналі, і на всіх каналах в куточку всі бачать єдина страна, єдина Україна. І на українській, і на російській мові. Наберіть в гуглі єдина страна, єдина Росія. Тобто, якщо б там було написано єдина страна, єдина Україна, єдина Україна, це б сприймалося як патріотичний український заклад. Позиціонування. Позиціонування. Ми сприймаємо єдина страна, єдина країна, як Україна. Всі східняки, всі люди, які живуть на Сході, сприймають цей заклик єдина страна, єдина Росія. Не забувайте про це. І я дивуюся, що до сих пір на всіх каналах це висить. А це якраз тонкий елемент маніпулювання масами. Ну, просто про те, що сказав Володимир, от я пригадую, також читав такі дослідження, що психологи стверджують про те, що якщо людина дуже часто бачить криваві сцени, там, жахіття і так далі, то в неї поріг чутливості до таких речей зростає, і людина тоді стає такою дуже черствою, байдужою до жорстокості і нечутливою до цих речей. Тому, властиво, західні медіа, вони обмежують такі речі, про що сказав Володимир, тобто це такий, є такий момент стандарту. Руслан, що ви скажете? Якщо ви бачили, спостерігали за моїми включеннями з зони АТО, скажімо, там був в Донецьку, в Луганську, в Краматорську, в Славянську, я ніде жодного трупа не показав. Більше того, я завжди хотів робити, щоб мої включення в прямий ефір були конструктивні. Тобто там перша електричка з Харкова в Слов'янськ. Маріуполь відходить після знищення там міської влади, міської ради і тому подібне. Там щось там про Краматор. Тобто має бути оптимізм. Але, бо я погоджуюся, люди вже зараз, вони спочатку ніби дивуються, тому всьому дуже вражаються тим жовтим сюжетом, але потім вони вже перестають на це реагувати. Але я дозволю собі з деякими думками своїх колег не погодитися, бо тому що журналіст має право і має обов'язок допомагати державі вигравати війну. Тобто, якщо журналіст зробить правдивий репортаж про те, що українська армія в такому вигляді – це не армія, а просто купка злодіїв, які хотіли ранню пенсію і соціальний пакет. Ну, не всі. А яким чином тоді це допомагає державі? А це допомагає те, що вона очищається тоді таким чином. Ми впливаємо на ситуацію, і влада більше до того звертає увагу. Зараз поговоримо. Це влада на то все більше звертає увагу. І ми допомагаємо. Ну, ми журналісти, ми ж не можемо бути провладними. Ну, бо ми проти влади, ми допомагаємо владі стати адекватною. Якщо така ситуація, навіть коли війна, але де пан Вовк правильно сказав, на війні і ті, які брешуть. Причому свої перемоги, кількість знищених, кількість знищених збільшують, а кількість своїх втрат применшують. Про мирні, втрати мирного населення взагалі ніхто не говорить. Ну, ви ж зуважили. Добре, давайте. Ваша відповідь зрозуміла, ще Євген скаже свою думку. Чи повинен журналіст думати про ті наслідки своєї роботи, які можуть бути? От, навіть добросовісно, якщо виконувати свій обов'язок? Взагалі обов'язок журналіста – показати ситуацію і наслідки, так як ви говорите. Звичайно, тут треба розрахувати, чи будуть вони позитивними, чи будуть негативними. Тут все залежить від того, коли ти робиш матеріал, куди потім цей… Ну, в яке русло ти його направляєш, що ти хочеш з цим добитися. Тобто, якщо ти просто висвітлив і в тебе ефект ноль, тобто суспільство не має ніякої реакції, від влади немає ніякої реакції, який зміст взагалі робити сюжет. Щодо, от, наприклад, якщо взяти приклад нашого забезпечення нашої армії, та, ну, давайте так, вона забезпечена. Але тут треба зробити акцент на чому, хто її забезпечує. Тобто, армія забезпечена, вона здатна воювати, вона здатна визволяти, і антитерористична операція проходить так, як вона має проходити. Лише забезпечення робиться силами волонтерів. Розумієте? Тобто робимо акценти. От в цьому дрібниці робимо акценти. Армія забезпечена, але це роблять волонтери. І робимо
наголос на тому, що Міністерство оборони нічого не робить, ну майже нічого не робить для забезпечення армії. Тобто позитив в тому, що ми можемо воювати, але давайте звернемо увагу та перебудемо піднімати питання, чому Міністерство оборони нічого не робить для забезпечення України. Але ми все-таки здатні воювати. Щодо висвітлення війни, скажу так. Ну, по-перше, журналісти, українські журналісти не були готові до цієї роботи. Ми маємо першу таку війну в Україні, ми з цим ніколи не штовхувалися. Та у нас були гарячі точки, одна гаряча точка – це було ось цей Майдан, але це зовсім інше. Це зовсім інше. Тому зараз українська журналістика, рівно цей період, там, з березня місяця, вона переналаштовується, вона так само вчиться. Вона так само вчиться, як і наша українська армія. Тобто українські журналісти не готові. Це підтвердило тим, що досить багато журналістів попали в полон, ми не знали, як з цим боротися. Попали в полон, тому що ми не знали, як себе вести в цих гарячих точках. Те саме зараз їдуть журналісти, хоча не так багато, в ці гарячі точки. І ми конкретно, от ми не знаємо ці, скажімо так, не то що темно, можна їх і темниками назвати, що висвітлювати, що не висвітлювати. Де ми, знову ж, журналісти, вчимося на власних помилках. Зробили, висвітлили, подивилися реакцію. Не зовсім. Змінити. Не зовсім. Змінити. Так, ми маємо підтримувати державу. Ми маємо, ну, у нас, я би сказав, державу як? Держава в плані України, в цілісності. Ну, це не значить, що ми маємо сліпо, журналісти мають сліпо підтримувати конкретно якихось чинушок, чи конкретно президента, чи ще щось. Ми маємо вказувати владі зараз на їхні помилки, щоб вони їх виправляли і виправляли негайно. Тому що це війна. І тут кожна година це вже щось відбувається. Добре, тут дуже є оце слизький момент, такий пікантний. Є таке поняття, як державна таємниця. І в військовому часі вона особливо гостро, це питання, стоїть. Щось, вказуючи владі на якісь її помилки відкрито в ефірі, чи там в текстах, чи в відеоматеріалах, не треба забувати, що за цим всім це все моніториться ворожою стороною, і вони з цього всього черпають собі інформацію, яка їм дозволяє воювати проти нас, і їм дозволяє планувати свою стратегію. Тому не можна говорити, що ми мусимо, власне, що є питання, яким чином вказати владі на її помилки. Одна ремарка просто. Тому що всі часи, коли стріляли за розкриття військової таємниці. Я вас розумію. На рахунок військових таємниць, так? Ну, тут таке, я вам скажу це так. Це, можливо, широкі поняття. Це дуже широкі поняття, тому що українським журналістам все рівно. Є певні межі, де вони можуть працювати і що вони можуть висвітлювати. Я вам, перше, коли ви приїжджаєте на якийсь блокпост, тільки я, плани. Коли приїжджаю на блокпост, я питаю у командира, що я можу висвітлювати, що я не можу висвітлювати. Це є нормально. Тобто командир знає, орієнтується, які позиції можна розкрити, ні. І він мені говорить, я його з цієї точки зору, як журналіст, я його розумію. Тому що я не вперше вже там був, і я розумію, до чого це може призвести. Ну тут уже, знову ж, ми вчимося, вчиться наша українська армія, вчиться наша СБУ, вчаться всі. І зараз, журналісти, вони обурені тим, що їм не все, не всюди і не все дозволяють. Але це є нормально. Моя думка, що це є нормально. Що ви скажете? Я завжди, підтверджую, пане Євгена, завжди я навіть в таких зоні АТО перепитую людину, чи можна його знімати. Це перше моє питання. Бо тому що людина може мати, незалежно від якого боку вона воює, вона може мати родину і це може їй зашкодити. Тепер наступне. Якщо, скажімо, брати, я нікому не сказав, я був перший журналіст, який знімав Айдар. Але я нікому не казав, тепер же можу це сказати, бо зараз же ситуація, слава Богу, змінилася. Але я нікому не казав, що Айдар був спочатку озброєний настільки погано, що був один автомат 60-го року на 5 бійців. В них автоматів навіть не було. Тобто були люди, ідеологічно мотивовані, дуже якісні люди, які хотіли воювати, більшість з них вихідці з Майдану. Але, на жаль,
армія настільки захопилася в свій час клептоманією, розкраданням своїх НЗС, складів і тому подібне, що вони навіть не могли забезпечити елементарним зброєю. Розказуючи на широкий загал про те, що наша армія бідна, ми працюємо на ворога. І ще я хотів би сказати ще одну річ, це моя думка. Люба людина, яка взяла автомат в руки, воюючи проти держави, це є злочинець, і другого імені йому нема. Все. Це властиво про те, якщо цих людей не є мільйони, які підтримують. Руслане, якщо дозволите. Я не думаю, що хтось має рахунок, скільки є цих мільйонів. Віце, я на простий приклад наведу. Я спілкувався з людьми, які близькі до військових. Ви говорили про те, що применшують втрати з української сторони. Це обидві сторони применшують власні втрати і підвищують захмарно втрати противника. Та я запитував, чому так є, чи це нормально применшувати, і взагалі, чи це нормально говорити про втрати. І чоловік мені спокійно відповідає, каже, є проста логіка. Якщо ми говоримо про те, що такий-то батальйон втратив 50 убитими там і 100 пораненими, то ми даємо інформацію ворогу про те, скільки у нас залишилося солдатів в батальйоні. Якщо ми приїжджаємо знімати репортаж і робимо плани, де можна взнати місцевість, то це є пряма координата для того, щоб мінометним вогнем накрити. Це робота на ворога. Так, тому і говорить про те, що достатньо, це думка такої людини, що достатньо через прес-центр Міністерства оборони сказати, що в такий-то день є стільки-то загиблих і поранених, і що цього буде достатньо. Тобто є така думка. Питання, того, власне, є ці брифінги, питання, яке ми хотіли би про це поговорити. Тобто один той самий факт можна подати по-різному, так? Бо можна просто констатувати щось, але констатація, вона якби нічого не дає. А можна сказати, що можна підправити. Як ви думаєте, як правильно треба подавати якісь, можливо, питання такі дуже тонкі, там, з приводу крадіжок, можливо, в армії, можливо, якихось злочинів, можливо, відсутність координації. Взагалі це треба висвітлювати чи ні? Це треба було перше, про її журналістів, що це могли висвітлювати всіх 23 роки, що робилося на це мало уваги, так само і журналістам в тому числі. Зараз можна про це говорити, і ніхто не мішає дати всю інформацію Міністерству оборони, чи дати депутату якоїсь Верховної Ради цю інформацію, видавати інформацію, сіяти паніку в Україні. Для прикладу, я наведу випадок. Коли ще працював власним кореспондентом ЗІКу області, я робив сюжет про те, як з ганьбою українська десантура завершила марш через територію Івано-Франківської області до Чернівецького полігону. Там мала бути показуха перед Януковичем, і більшість машин БРДМ, БМПшок, вони просто заглохли серед дороги і визнали, що там мотори давно закінчили свій ресурс, все розкрадено, зіпів немає, хлопці бідні ті десантники бігають з вогнеазниками, які не працюють, прострочені, і пробують щось там затушити двигун, який там горить. У мене була дуже неприємна розмова, ревнива, я би сказав, розмова, хоч я до цього з розумінням ставлюся, з паном Тарасом Гринем, який тоді був речником від територіальної тої якогось там загону західного командування, щось таке. І я йому кажу, слухай, ти розумієш, що це показує, що армії нас нема. Ви щось робіть з того діла. Якісь висновки робіть. Він каже, я не можу про погане нічого говорити, коментувати, бо тому що я мушу говорити тільки добре. Про погані журналісти говорять. І це нормально для речника, скажімо, якогось там, як ми називаємо, медіалізингу, тобто які мали би висвітлювати ту контору, в якій я тобі даю зарплату, і швидку пенсію, і соціальний пакет, то подібне, йде питання про військових пресаташе, так? Військових прес-служби. Це нормально, коли вони не бачать поганого в собі, а добре говорять, а якщо доброго нема, то його придумують. Просто ми, як журналісти, нормальні, маю на увазі, не прес-служба і не медіалізинг, від слова лизати, нагадую. Бо якщо ми справді журналісти, ми повинні оці точково бити, щоб вони ставали кращими. Адже те, що нас не вбиває, воно робить нас сильнішим. Якщо ми ж не вб'ємо тим армію українську, що ми скажемо, що там багато злодіїв. Але коли, скажімо, тих злодіїв привселюдно арештують або, скажімо, усунуть, ви розумієте, проблема з безвідповідальності. Адже коли нема жодного відповідального за втрату Криму, а згідно Конституції України, територіальна цілісність за армією,
Чому не арештували, чому не усунули там начальника генштабу? Чому виконуючий обов'язки головнокомандуючого Турчину теж до цих пір Руслан, дивіться, от про це запитання. Ви говорите про те, що якщо ми про це говоримо, ну, критикуємо, скажімо, військове так. командування, то воно призводить однозначно до того наслідку, що ті люди мали би бути або звільнені, або усунуті. А чи немає якихось інших наслідків в такому повідомленні? Ну, тобто, чи вам не здається, що... Основний наслідок, що ми даємо можливість для очищення, чи немає... для вилікування ситуації. Ну, тобто, запитання такого плану, чи не занадто спрощено ви дивитеся на ситуацію? Тобто, ну, ви виводите тільки один висновок із такої та ситуації? Спрощеність до того, де дійшла, спрощеність з боку офіційних ЗМІ. Я вам скажу спрощення, що ми втратили Крим, і ми не маємо крані, хто цього. Ми, якщо послухати центральні українські ЗМІ, які не вміють так красиво брехати, як російські, але при тому всьому, так виходить, що днем за днем непереможна українська високоозброєна армія звільняє міста і містечка Донбасу. І там скільки там 500 тисяч бойовиків знищили, кордон укріпляємо. Та слухайте, люди добрі, та це би вже мали би дійти до Уралу. Колеги, кому це брехня? Ніколи брехню, Іване, дай я розкажу. Ніколи брехню брехнеї не здолати. Завжди тільки правда може подолати брехню. Це є постулат журналістики. Але... А тепер я скажу одне зауваження відносно Руслана. Руслан, ти говориш дуже великі такі неприємні речі і провокаційні. Сказані тільки що вже українська армія мала бути на Уралі. Це і провокація з твого боку. Ні, ну бо якщо такі... Та не, а от такі елементи, це і провокативні для журналіста, і так говорити не варто. Все. Ну тоді би мало, якщо я говорю про те, що містечко за містечком звільняється Україна... Руслан, дамо слово Володимиру. Давай, Володимир. Я просто, власне, хотів сказати, що ну, сидячи тут в студії, нам легко там і до Уралу дойти, і до Японії, і там куди тільки завгодно можна дойти. Ми ж так, я особисто, згідно, я не був на місці бойових дій. Іван, очевидно, теж не був. Ти був там, але, можливо, не в самому епіцентрі, не в танку сидів і так далі. Там чи в танку не горів, як один із наших депутатів чи його діду. Йдеться про те, що дуже легко нам ставити такі питання, а чому от, так, чому вони ще туди не дійшли, чому то віддали. Наразі стоїть, очевидно, наскільки ми розуміємо, питання витіснити, знищити бойовиків, витіснити цю загрозу за межі України. Далі, очевидно, мало би бути розслідування цих всіх моментів. І тут, будь ласка, журналісти, працюйте. Колеги, я сподіваюся, нам вдасться з'єднатися із підполковником Тарасом Гриневим, бо ми хотіли його запросити до нас в студію, але він зараз фактично в дорозі у зону АТО. Ми сподіваємося, що зв'язок нас не підведе і Тарас до нас під'єднається. Ми зможемо також йому дати запитання і послухати його думку, що він про це скаже, і зможемо обговорити. Але поки немає ще цього включення, я би хотів запитати таке. Скажіть, будь ласка, чи можна стверджувати про те, що ЗМІ мають якось інакше працювати під час війни, аніж в мирний час? Взагалі, як вони мають працювати? Однозначно інакше. Але з розрахунку на те, що журналіст перше, повинен поставити питання перед суспільством, перед владою про якусь проблему. І сприяти вирішенню цього питання. Теж серії журналістських розслідувань і репортажів. Це основне завдання журналістики. Все інше називається медіалізингом. Це є, з цим займається прес-служба СБУ, прес-служба армії, прес-служба Національної гвардії, прес-служба територіальних батальйонів оборони. Оце. А журналіст має ставити питання і контролювати їхній порядок вирішення. Це моя думка. Але є різні репортажі, різна тематика, тобто є сфера журналістських розслідувань, про що ти, власне, говориш. А що говорити тоді робити з звичайним репортажем повідомлення про подію, яке ти там маєш поставити питання і проконтролювати його вирішення? От є репортаж, щось там відбулося, щось сталося. Тут є різні речі, різні формати, різні подієва, теми. Подієва, це я зрозуміло, там новина журналістика. Я говорю, що ми можемо поставити питання, чому влада так часто їздить, зараз супроводжує вантажі. Ну, це розслідування. Куди? Я ще раз кажу. Зона АТО. Ну, добре. Коли? Влада. Весь час зараз, скажімо, Анушкевич і Стрічі вже їздить в зону АТО.
Ну чому? Я можу сказати, я чому? Можу сказати, це... перше, можливо, можливо. Оці, відволікаєте я... від теми, ну, яке так, питання? Наша давайте, тема впливу ЗМІ. Давайте по так, ми ж не говоримо про Анушкевичуса. Та ні, наша Євгене, як мають працювати ЗМІ в мирний час військовий, чи це якось відрізняється? Та ніяк це не відрізняється, ніяк відрізняється. Це єдине відрізняється тим, що є безпека журналістів роботи в гарячих точках, та і все. Колега перерахував напрямки. Дійсно, ну є новина, ви подали новину, все. Ну є інші теми, то не обов'язково зациклюватись лише на журналістських розслідуваннях. Знову ж, ну, Руслане, давайте так. Давай, як можна об'єктивно зробити журналістське розслідування, та, скажімо, який зараз не то, що журналістське розслідування, а якийсь аналітичний матеріал, як люди, взагалі настрій людей. Тобто завжди в будь-якій ситуації, чи то мирний час, чи то військовий час, не, ну, на мою думку, немає різниці. Все рівно треба показувати об'єктивну інформацію. Розумієте? Ну ми іноді не можемо показати об'єктивну інформацію. І це тут проблема в тому, що ми не можемо на тій стороні працювати. Якщо ми на тій стороні і працюємо, в моєму випадку, скажімо так, чи пощастило, чи не пощастило, я не знаю. Я побував на тій стороні, та, я поспілкувався, та я поговорив. Ну знову ж, я не можу, коли я поспілкувався 10-20 людей, це не є об'єктивна інформація з тієї кількості населення, яка там живе. Але зараз, то що, ну, знову, я не хочу відходити від теми. Працюємо однаково, лише інша безпека роботи журналістів. Ну, об'єктивною вони так само має лишатися об'єктивною. І знову повернемося до того запитання, як висвітлювати. Так, журналіст зараз має собі поставити за ціль, український журналіст, це лише цілісність держави. Я не говорю, журналіст взагалі не має підтримувати чиїсь якусь там, чи президента, чи політичну силу, чи ще. Але цілісність держави він має підтримувати. Ну, тобто громадянські стандарти мусять бути вищі, а над професійними стандартами. Правильно, ну, я розумію? Не зовсім, розумієте, не треба відходити. Бо коли журналіст буде громадянські стандарти ставити вище, то ми вже будемо громадськими діячами. І оця межа між журналістом і громадським діячом у нас завжди... Давайте Майдан візьмемо. Коли ми час від часу переступали від журналістської діяльності в сторону громадського діяча, то давайте оприділимось. Коли ми приїжджаємо на місце події, треба для себе з'ясувати в голові, ти працюєш тут як журналіст, чи ти працюєш тут як громадський діяч. Це досить важливо, тому що як ти будеш працювати як громадський діяч, ти будеш по-іншому це все висвітлювати. Якщо ти будеш як журналіст, ти будеш шукати інші точки зору, проблема, вирішення проблем, чому це сталося. Розуміло. Пане Іване, ваша думка. Ну, у мене все рівно, я лишився при тій своїй думці, що журналіст все-таки на першому місці має думати про інтереси держави. На першому місці. І дивіться, говорилося про дві точки зору. Так? Питання в тому, чи для того, щоб була об'єктивність, треба, я би не назвав, що це дві точки зору мають бути, а різні точки зору. Я поясню, що може бути 3, 4, 5. Ну, я ще просто добавлю, іде війна, треба уяснити, хто собі, хто зрозуміти. Хто якщо йде війна, значить є ворог, а є Україна. Однозначно, хвалити ворога, ну не можна, ворога треба знищувати. Та тут не говориться про хвалити ворога. Але знову ж, дивіться, на рахунок ми говоримо, це війна, так? Державний стандарт зараз говорить, що це антитерористична операція. Чому він так говориться, ми всі прекрасно розуміємо, чому він так має говоритися. Хоча я самий можу стверджувати, та сторона, сепаратисти і терористи, прямо говорять, що є громадянська війна, вони оголосили, громадянські ведуть, з центром і з заходом України. А чому вона громадянська? Вони так назвали, це їхній вислів. Я говорю рівно те, що я почув від них. Але знову ж, якщо ви говорите, що нам треба дотримуватись, то в цьому випадку, давайте не будемо вживати слово війна. Держава говорить, що це є антитерористична операція. Дозуміло. І тут якраз ДНР, ЛНР зараз мають визнати, що це є терористичні організації. І я, чесно кажучи, я самий готовий не називати, що це війна, а навпаки завжди говорити, що це є антитерористична операція і лише буду, ну, бо ці люди є терористами, оцінювати, так? Якщо та, якщо це їх визнають терористичними організаціями, це буде навпаки краще і для нашої держави, і в цілому для світу. Руслане, власне, я хочу підтримати свого колегу,
який також, так як і я, був в зоні конфлікту, і він спробував слідувати журналістським стандартам. Тобто побувати і там, і дізнатися аргументи і тої сторони. Я теж це попробував, але справа тім, що оця межа, що буцімто я як, можу стати рупором протилежної сторони, це все від суб'єктивізму. Але об'єктивно завжди журналіст, якщо хоче називатися журналістом, має спробувати взяти іншу точку зору. Це є такий постулат, стандарти, цього нас вчили всі. Тепер стосовно того, що певна кровожерливість є суспільства, бо нагріває оці всі телеканали і тому подібне, і російські, і українські. І дійсно тематики, будь-то крім війни, зараз нема. Ну, природньо люди тільки це переймаються, і перший тост будь-якій компанії, перша розмова тільки про мир і про мирне небо. Я знаю за того снайпера, є такий тост. Вже він не стільки актуальний, зараз все ж таки за мир, за мирне небо. Вчора я був на футболі, Донбас, до речі, можу привітати, Донбас виграв суперкубок. Все ж таки і там, я був в фан-зоні Шахтаря, то все ж таки хотіли, вони як сила ідеї сильніша за атомну зброю, такий навіть був банер там, в фан-зоні. Тепер я до того, що пан Євген, мій колега, сказав, не можна піддаватися на такі панікерські або кровожерливі настрої суспільства. Журналіст повинен бути над цим всім. Він повинен думати, як подати різні точки зору, а вже людина, знаєте, він як бере від того, хто хоче сказати, і несе через різні свої платформи тим, хто хоче почути. А якщо людина просто хоче вбивати, знищувати, і не розібратися, що вбивають і знищують українських громадян, гинуть мирні люди. Кістяком ЛНР і ДНР, є державні структури, є СБУ «Альфа», є міліціонери. Я дозволю вас собі зупинити, тому що мирні люди – це люди, які не носять автомати за плечі. Я говорю про втрати мирних людей, про які зараз ніхто не говорить. Це є раз. Друге, про те, що сказав Євген, що вони трактуються як громадянську війну. Я собі розумію так, що громадянська війна – це дві купки людей, які стоять з однаковими прапорами і один проти одного, ну, якби, але якщо це різні прапори, то я перепрошую різних держав, то це на громадянську війну не схоже. Згадай громадянську війну на початку 20 століття, прапори різні були. Так. І там люди з українськими паспортами. Ні, але які мешкають до території України. Руслане, які там лозунги? На розвал України, на розвал держави. Так, вони хочуть відділитися. Чекайте. Вони, з точки зору юридичної, вони вчинили злочин, важкий злочин проти держави, бо вони відділяються. Але при тому всьому, це є громадянська війна, бо вони є українці і вони з українськими паспортами. Ну, але не треба плутати. І завжди я тут кажу, погана війна краща, поганий мир кращий за добру війну. Це просто можуть ці кровожерливі такі заклики можуть говорити люди, які а, не християни. Ми вашу думку почули. Ну, власне. Руслане, давайте так. По-перше, я сказав так, я почув від цієї людини, від сепаратиста, який мені не від одного, я почув, що він назвав це громадянська війна. Але ж я не сказав далі, як він це обґрунтував. І при тому так, він це сказав. Ну, у нас була бесіда, я був не в тій ситуації, щоб з ним спорити. Він може поясніть. Я поясню. Ви були журналістом чи як полонений? Ні, я тоді вже як журналістом був. Вже я вже вийшов з полону і міг з ними поспілкуватися саме в той час. Треба розуміти, ну, чому. По-перше, вони, ця громадянська війна нав'язана Росією. Вони це прямо говорять. Інспіровано. Тому що вони всю основну підтримку, я в них запитався, що ви хочете? Окрему державу. Добре. Для чого вам Росія? Тому що крім Росії нас ніхто не підтримує. Тобто ви спираєтесь на Росію, що вона вам допоможе? Так. Тобто всі основні ідеї, чия тоді, поясніть мені. Ну ми ж референдум провели, як, шановні, ну це не референдум. Референдум під дулами автоматів, це не є референдум. Ну нам інакше не дозволили провести. Я кажу, ви пробували? Ну ми не пробували, але ви ж самі бачили ситуацію, що у нас лише в цьому випадку, от з дулами, під дулами автоматів, ми могли провести референдум. Я кажу, добре, а давайте візьмемо ситуацію. Ви зараз складаєте зброю і проводите референдум. І ми побачимо просто реальну картину. Про це говорила держава.
що там ми згодні вже провести там референдум, лише ви складаєте зброю, після цього проводиться референдум. Лише референдум, питання, як проводиться і які запитання там ставляться. Не окрема держава, а ставляться питання, хочете бути автономією? Автономією? Чи хочете ще якийсь там статус? Но все рівно лишається цілісність держави. В цьому випадку всі ці люди, які підтримують, вони підпадають під закон сепаратизму. Ще багато зброї підпадають під закон тероризму. Це є прямі терористи. І це треба розуміти. І ця думка нав'язана Росією. Тому маємо гібридну війну. Маємо громадянську війну, яку їм нав'язали. І маємо війну з Росією. Тобто ми маємо дві війни. Звичайно, що це є просто називається гібридна війна. Якщо порахувати ще ту війну з корупцією, що ви кажете, то вже є зрей. Кожен має свою точку зору на війні. Я підтримую повністю тут Євгена, але коли, скажімо, в Криму такий самий фейковий референдум привів до того, так, що Крим зараз є частиною Росії. Він не є. А вони він так само хотіли на халяву. Він не вони є зараз вважають, що Путін їх зрадив. Бо тому що Путін їм не дав зброї, яку обіцяв, не дав тих військ, не вірив і тому подібне. Вони реально зараз вони побачили, що їх Росія кинула, і вони мусять всі загинути. Руслан, він не є частиною Росії. Шановні телеглядачі, я хотів би нагадати, що ми на телеканалі Теркараї дивимося програму «Новий погляд», і сьогодні наша тема – це вплив засобів масової інформації на суспільство в час війни. І я сподіваюся, вам подобаються наші гості сьогодні. Це Євген Гапич, фотокореспондент газети «Репортер», Іван Вовк, медіаексперт, Руслан Коцаба, 112 канал «Україна», і Володимир Гарматюк, журналіст ТРК «Третя студія». Сьогодні ми говоримо про те, як медіа працюють, ну, фактично в час війни. І наступне запитання, я би хотів поставити, говорилося сьогодні про дві точки зору чи різні точки зору. Як ви думаєте, скільки точок зору повинно бути? І, бо якщо ми говоримо про те, що висвітлювати кожну сторону конфлікту, то якби кожна сторона мала мати би свою точку зору. Як ви думаєте, Володимир, скільки таких точок має бути? Точок може бути скільки завгодно, говорити там про одну, зрозуміло, що це є тільки одна чи дві, це є полярні речі, завжди нам вистачає, що має бути ще третя неупереджена сторона експерта якогось, який скаже якусь іншу альтернативну думку. Я би хотів трохи в другу частину, якщо дозволите, перевести. От ми говорили на початку, що Україна програє інформаційну війну Росії вже давно, так? Не тільки ми тут говорили, всі давно про це говорять. Я би хотів поставити питання, можливо, є якісь думки, можливо, там на рівні Франківської їх навряд чи вдасться вирішити, але все ж, яким чином змінити цю ситуацію, що Україна програє? Як почати працювати українським медіа, щоб ця от, щоб ми не програвали, бодай в себе в країні цю інформаційну війну? Маленький приклад. В січні цього року, коли почався пік того розвитку, той Майдан набирало сили, мені вдалося побувати на вихідних в Берліні і спілкувався з жінкою, яка там працює звичайним таким робітником. От, вона із Одеси, але живе там, і питання мені ставить, що у вас там твориться? Я кажу, а що в нас твориться? Ну, я там смотрю, перший канал, такої у вас там твориться. Тобто, я кажу, а в Берліні, в Німеччині, в Європі інших джерел отримання інформації немає? А зачем? Питання стоїть, а яким чином українські журналісти можуть переламати цей хід? І друге питання, чи готове суспільство, от, власне, а зачем? Чи готове, власне, суспільство приймати цю іншу ситуацію, тобто воювати в інформаційній війні на боці України? Ваше питання можна ще подробити. Чи війну можна програти тільки тоді, коли в ній брати участь? Тобто, якщо ми не беремо участь в цій війні, то не факт, що ми в ній програємо, правильно? Це правильно. Ну, тобто таке напівриторичне запитання. Ну, мені, я власне, скажу, що будучи почути так само в Берліні, там, ну, пару років назад, в Бундестазі, розмовляючи з депутатами їхніми, звідки, ну, на питання, звідки вони черпують інформацію про Україну, у них була однозначна відповідь – з російських засобів масової інформації.
На той час ні одного журналіста німецьких видань не було акредитованого в Україні. От і вплив... Тобто питання менеджменту, а не інформаційної війни? Ні, це якраз відносить до елементу інформаційної війни. І тепер інтересна така річ була. На питання, як вони, депутати Бундестагу, спрацьовують з нашими депутатами, то було сказано, що у Верховній Раді є комісія, ну це було до виборів 2012 року, депутатів, які занесені в список друзів, ну, комісії по зв'язках з ФРГ, ну, з Німеччиною, було десь порядка 176. Депутатів з Бундестагу, які були в комісії відносно з України, ну, десь до 10. На питання, скільки депутатів було в Бундестазі Верховної Ради по державних справах, ну, міжпарламентській комісії, вони порахували до 10. А 170 були записалися для того, щоб мати візу на поїздки в Німеччину без віз. І отаке питання. Оце є елемент інформаційної війни. Євгене, скільки точок зору мало би бути, на ваш погляд, в правдивому репортажі з цієї війни, що йде? Знову ж. Повторюсь, які колеги. Бо київські журналісти кажуть таке, ну просто спілкування, вони кажуть таке. Ви можете, звичайно, якщо ви поїдете в зону АТО, будете на стороні там, де українська армія, то більше шансів, що ви не зможете ту точку зору протилежну з другого боку фронту здобути, бо вас туди не пустять. Бо якщо у вас є київська прописка, то ви перший клієнт на підвал, і на полон, і на допит. Та. А якщо у вас коломийська прописка, то це є 120% гарантія. Тобто, що, власне, ще скажете цей... Дякую, що не пристрелили відразу. Так, якщо попадете в полон з західної прописки. Ну дивіться, ну скільки точки зору, скільки можливо взяти, стільки треба і показувати. Ну знову ж, правильно колега сказав, що розумієте, чи готове суспільство сприйняти оце все? Якщо ми показуємо точку зору, яка відрізняється від того, що от на Західній Україні вони можуть сприйняти, ну важко, скільки би ви не давали цю точку зору, ну неможливо. Є точка зору, ну, знову ж, коли я спілкувався з мирними мешканцями от в Артемівську, я з ними поговорив, чому так тихо у вас? От тут Горлівка буйствує, там Слов'янськ буйствує, ті, цей. Що от вони кажуть, а чого тихо? Та у нас все тихо, домовились, он уже прапор ДНР висить на цьому, на міськвиконкомі. Я не повірив, бо це я зранку з нею вже говорив. Я кажу, ну добре, а скажіть вашу думку, що ви хочете цей? Чи Україна окремо, ну, в вашій області окремо, чи в складі України, чи в складі Росії, вона говорить. Це я з нею і з її дочкою, і потім ще чоловіком це поговорив. Квітень місяць, коли так, лише це говорю, все. Так, це, так, щоб не склалося що... враження, що ви тільки приїхали звідти. Ну тільки приїхали, я скажу, що я там почув. Так, в квітні місяць то, що говорив. Вона каже, так за нас і так все вирішить. Тобто все, їй все рівно, розумієте? Тобто знову ж, в цьому самому Донецькій і Луганській області там досить багато точок зору. Що ми, я скажу, тепер я скажу ситуацію на даний момент, що у них там є. Та? Давайте візьмемо знову точки зору. Звільнили Слов'янськ, які роблять зараз показовим містом. Що там все відбудовують, що там все добре і все, ну, буде гарно. Але хто там залишився в Слов'янську? Ті самі люди, які підтримували сепаратизм. Ті самі люди, які були байдужими, де їм бути з думкою, що і без мене все вирішить. Ті, що підтримували Україну, якщо вони відкрито, вони вже давно виїхали звідти. І зараз лише повертаються. Давайте візьмемо, хто повернувся до влади. Знову ж, ті, хто були. Ті, депутати, депутати зайняли свої місця, виконком свої місця і мерія свої місця. Питання, що далі ми будемо робити? Що не под... ну, а тепер, чи сприйме Західна Україна те, що там буде? Ні, не сприйме. І ми прекрасно зараз треба усвідомити, що на Західній Україні назріває такий, починає назрівати те, думка, що, а для чого нам потрібен взагалі Донецьк і Луганськ? Ну, візьміть. Ця думка підігрівається? Я розумію, що сторона. Вона підігрівається. Щоб вона не підігрівалася, для цього є журналісти, які будуть потиху остуджувати цю думку.
Бо маємо протести, не пускаємо своїх чоловіків, воюють ті, що з Донбасу і Луганська. Шановні, а давайте подумаємо хоч чуть-чуть. Кожен на подвір'ї нехай залишиться, та й хай свою хату стережить. Ні, немає питань. А давайте закличемо цих, ну вони приїхали з Донецька і Луганська. Що ми отримаємо з цього війська? Давайте зробимо батальйон Донецький, батальйон Луганський. Що ми з них будемо вимагати? Що вони? Там максимум, що вони зможуть робити, це копати окопи. То про що ми? Для чого на Західній Україні про це говорити і піднімати оцю бучу? Руслан ще скаже про точки зору. Щоб так довго не повторюватися, дійсно, чим більше точок зору, тим більше мозаїка, оце панно буде події. І розумні люди, які хочуть дізнатися правду, вони зроблять точніший висновок про те, що там дійсно відбувається. Але я на власному прикладі хочу підтвердити, настільки неадекватно перегріти центральними ЗМІ суспільство, наше, західноукраїнське, коли я, скажімо, слідуючи журналістським канонам, бажаючи взяти точку зору і ту, тому що вона була багатша. Ту чию? Чию ту? Та, скажіть, бо... Чию ту? Тих людей, які підтримують ДНР. А інші? А тих, що не підтримують? Тих, що воюють? І тих я теж думку передавав. В мене ж нехай є весь скаже. Спектр, але я просто кажу, що тут була настільки така, ну скажімо, якби то делікатніше, дурнувата ситуація, що ту думку не хочу взагалі чути. Тобто то, що пан Євген сказав, що люди і неможливо, і не заслуговують, а можливо їм треба просто готовий штамп, зроблений групою медіалізінгу, вкласти йому в голову про непереможну українську армію з високотехнічною зброєю, зрозуміло. І вона буде тішитись Іван, того. Короткі коментарі, бо в мене ще з'явили запитання. Питання, ту сторону в кого брав інтерв'ю? Я брав інтерв'ю, вони є багато, скажімо, в соціальних мережах. Людей з автоматами? Перше, людей з автоматами я не брав інтерв'ю. Але я брав людей простих, які і підтримують ДНР, і не підтримують ДНР, які, скажімо, мешкають у Луганську, Слав'янську і тому подібне. І їхні аргументи треба обов'язково почути. А ваша відповідь зрозуміла, коментарі. Коротко. Услышьте от нас, скільки треба думок. А тепер давайте так, що має зробити журналіст? Досить просто. Вирівняти в процентному відношенні, постаратись в репортажі збалансувати думки, а не просто взяти тих стільки. Тому ця розбіжність і виходить. Володимир, що ви скажете коротко про це? Я ж кажу, вже ми чули не один раз заклики «Услиште Донбас». Ну, може досить їх чути. Колеги, дивіться, от... Ну і ще питання. Чи маю доступ до засобів масової інформації жителі Луганська і Донецька. Тих регіонів. Чи мають вони доступ? Ні, ну це ви були так... там обидвоє. Немає. У них так само, як у нас заблоковані російські канали, вони заблоковані українські канали. У нас заблоковані російські канали країни, яка є на сьогоднішній день не друг України, ворог швидше. Вот. Стоп. А Схід дивиться ворожі канали і ворожу ідеологію. Не можна. Ну, представте, велика війна, йшла вітчизняна люба, Геббельс виступає в Росії. Ви як людина, яка менеджер журналістики, знаєте, що простою забороною можна викликати лише зворотній ефект. Запропонуй кращий варіант і все. Пропоную кращий варіант. А забороняти це тупо. Зрозуміло. У воєнний час заборона має бути. Все. Добре, дивіться, в мене запитання, я собі дозволю, я його притримав на, ну, дав можливість, щоб ми почули вас більше, бо Донбас ми вже чули, хотілося почути вас. Але я хочу, ну, кажу відверто, уколоти Руслана одним простим запитанням. Дивіться, ви критикуєте Тараса Греня, ну, на жаль, нам не вдалося з ним з'єднатися, про те, що він працює як, ну, як медіалізинг, так, з ваших слів. Тобто він висвітлює тільки позитивні сторони, а про негативні замовчує. Скажіть, чим ви відрізняєтеся від цього медіалізингу, якщо ви говорите тільки негативні сторони, не показуєте позитивні? Ви просто друга сторона медалі. Та ні, чи так можна сказати, чи ні? Ні, я ж і позитив показував. Та ви зрозумієте, що таких, скажімо, як людей якісних, яких я побачив там на лінії фронту, то тут просто вже не лишилося. Тут лишилося якби диван на сотні тільки, якби ультрарадикали. Ну такі, що вони в ліжку біля жінки на дивані з планшетом. А всі нормальні люди, які хотіли зброю і зброю воювати за державу, вони всі в зоні АТО. Але при тому всьому я роблю і про них репортажі. Більше того, в мене більше про них репортажів є. Але в зв'язку з тим, що мені вдалося здійснити інформаційний прорив і взяти репортажі по той бік фронту,
Я до чого веду? Що мене тут мало що не ворогом України зробили? Оце такі гіперрадикалізоване, таке суспільство наелектризоване, вони на повному серйозі говорять, що Коцаб російський шпигун. Більше того, я вам скажу, що в журналістській закритій групі преса Івано-Франківська, в закритій групі один, ну він належить такий яскравий медіалізинг, один сказав, що щоб мене викинути з тої групи. Ну це просто тупо. Які ви демократи? І це журналісти, а що про простих людей говорити? Можна я запитаю, бо я чув про ту ситуацію, на жаль... В Фейсбуці, так? Так, я чув, просто дещо читав, але якщо я так, ти можеш мені просвіти мене, так, розстав крапки. Наскільки мені відомо, то сталося після того, як було включення на російський телеканал твій, так? Так. Тобто, даруй, що ну, ти сам зачіпив цю тему. Ну, свідомо. Я хотів, власне, запитатися. Ти кажеш, що тобі вдалося взяти коментарі з того боку і почався тролінг тебе. А я бачу, що сталося це після того, як ти виступив на включенні для російського телеканалу. Скільки людей, скільки думок. Ну, от проясни тоді, в чому. Бо якщо, не знаю, там, яка була стаття, якщо взяти коментарі, це одне, а якщо виступати у включенні на російській, як Іван каже, на ворожі, телеканали і розповідати про те, що в нас тут відбувається. І більше того, там ведучий сказав, що київські журналісти не їздять туди по ідеологічним соображенням, а не тому, що там просто небезпечно. То це, власне, інша сторона медалі. Так, справа в тому, що у мене ж так само після полону, ну, одна із умов, щоб я вийшов, я мав дати інтерв'ю на Life News. Ну, воно не вдалося. От Руслан, я от чесно скажу і відверто, поки ми в студії, бо я та людина, яка люблю прямо в очі сказати. Коли стоять біля тебе з автоматами, і стоїть цей псевдожурналіст, тому що інакше його не можу назвати, з Life News, і задає мені питання, компрометуючи, каже, правда, що у вас знайшли листовки у НАУНСО? Ви член у НАУНСО? Я йому відразу сказав, шановний, не листовки багато, а листовка одна. Ні, ну правда, що у вас знайшли? Руслан, ну це не називається сміливістю, тому що там уже у мене не сміливість. Так, автомат. Був, просто інстинкт самозбереження має працювати. Ну яке самозбереження? Його просто, вибачте, його послав, та й все. На цьому у нас закінчилось. Я не був арештований. І вони вже нічого не показали. Ну чому ти... Я не був арештований. Чекай, я був арештований, але не вдалося зняти. Чому ти в цей момент, коли ти давав на російське телебачення, не показав точку зору місцевих мешканців Луганська або Донецьку, які говорять, що ми хочемо бути в цілісній Україні? Чому ти про це не сказав російських ЗМІ? Руслане, коротко. Оце дивися, оце перед цим ми говорили за стандарти журналістики, скільки має бути думок. Чим відрізняється російське? Чому тобі треба було сказати? Дуже коротко, але все одно треба пояснити. Перше, це було скайп-включення. Тим більше. Яке я здійснював в Франківську, з свого комп'ютера, на телеканал. Звичайно, що ви як фахівці побачите, що це було... Ну, не прямий ефір. Тобто вони порізали. Але, я вам чесно кажу, вони порізали так, що вони, в принципі, мою думку, не особливо там не перекрутили. Ну, написав би це. Але, я вам скажу, що спровокувало оце включення. Вони що сказали? Моє інтерв'ю з Павлом Кужеєвим на 112-му каналі. Оце вже було давно після того, коли я вернувся з зони АТО. Якщо дозволите, дивіться, я, готуючись до цієї передачі, ну, якби, додав тобі ще два перегляди на це відео, бо я хотів подивитися, що ж ти там таке розповідав на 112-му каналі. І я там трохи повикреслював водичку, яку ти лив, але от прочитаю основні тези з того, що ти повідомив тому журналісту. Отже, в Києві був Майдан, а ЛНР, ДНР – це свій якийсь специфічний Майдан. Що ніякої війни агресії немає, бо ти не бачив там ані росіян, ані чеченців. Всі місцеві люди адекватні. Київська влада замість переговорів, з ваших слів, почала непрофесійною армією, про що ти, ну це лайтмотив твій, застосовуючи сліпу зброю, шрапнель, атакувати мирне населення. Правий сектор адекватний, ополченці адекватні, журналісти російські адекватні, неадекватні тільки українські солдати. От.
Ну, тобто, неадекватні українські солдати? І диван на сотні, і диван на, ну, так виглядає. І диван на так виглядає, чи я таке говорив? Ігоре, це дуже важливий момент, бо тому що не вподоблюся тим, які створюють маніпуляції в прямому ефірі. Добре, я скажу. Я говорив це чи я не говорив? Ти сказав, що українська армія непрофесійна, яка сліпою зброєю убиває українських громадян, гинуть мирні люди. Було таке? Було. Отже, у мене запитання. От у мене запитання. Судячи з оцих основних повідомлень із 112-го каналу, хіба журналіст професійний, який знає про стандарти, про дві точки зору і все інше, хіба він не може передбачати, як може бути використано взагалі такі тези? Бо, я ж кажу, ви можете передивитися, колеги, це відео ще раз. І основне повідомлення, яке є від тебе, те, про що ти сказав в цій студії з самого початку, про те, що ти займаєшся тим, що критикуєш українську армію. Тобто питання, чи це варто робити в цих умовах. Просто я був перший. Завжди на першу всі шишки падають. Зараз про це вже говорить влада, купа журналістів і тому подібне. І тому не треба знову це до цього повертатися, бо тому що я і зараз можу повторити про те, що армія не професійна була, тільки зараз створиться справжня армія. Про те, що влада замість зробити можливості для поганого миру, зробила можливості тільки як хотів Путін для хорошої війни. Це все зараз всі говорять. Просто я був тоді перший, і тому на мене всі ніби не накинули. Ні, так, просто твоє щастя в тому, що сьогодні 2014 рік, а не 37-й. Тому що в 37-му році за таке ти би вже давно, Іван, даруй мене, знаєш, де би був. Руслан, це демократична точка зору. Це не демократична точка зору. В умовах війни це є злив інформації. Нехай скаже Іван, будь ласка. Буквально позавчора, чи коли у тебе був останній ефір на ЗІК? Позавчора. Пару днів тому, так, так. Пару днів тому. Як розуміти твої висловлення про те, що на Сході нема ні російських вояків, ні якихось інших, що там воюють сугубо жителі України, що там воюють сугубо з українськими паспортами, що там воюють громадяни України проти українців, і що там, якщо є якісь там російські вояки, то це вони ходять в коротких шортах і вчать, і навчають інструктори, одним словом. Так, інструктори. Але коротко, будь ласка. Воїн-спеці, вони дійсно там присутні, і це є основна маса російських найманців. Тепер, стосовно чеченців, якщо я дійсно не бачив чеченців, я не міг казати, що я їх бачив. Хоч я не означаю, що їх немає. Бо тому що бачили відео, коли вони були на бронетранспортері. Але, по-перше, бронетранспортер був в Донецькому аеропорті, і ми бачили наступне відео, коли більшість чеченців вивезли резерфераторі, як груз-200. Ти зрозумієте, я не міг говорити те, що я не бачив. Це елемент маніпуляції. Я не є маніпулятор. Колеги, дивіться, збігає час програми. Я хотів, щоб ми зараз в підсумковому слові по хвилині, ну якщо можна по 30 секунд, підсумували про дві точки зору, про стандарти, про те, як ЗМІ впливає на суспільство і як вберегтися від шкоди. То щоб не було шкоди і Україні, суспільству, громадянам, щоб ми виграли в цій війні. Будь ласка, коротко. Давайте не з мене. Я... Володимир? Ну, я спробую. Ну, те, що вже ставилося це питання, я раніше, власне, це риторичне, яке я задавав, треба змінювати, власне, яким чином наразі, не знаю, треба вчитися, як каже Євген, вчимося, вчитися вести свою. По-перше, я не хочу це назвати інформаційною війною, бо це таке, ну, це не війна має бути. Має бути, як на мене, державна ідеологія, державна політика. Що би там не говорили, що державне – це щось таке загальне, має бути державна політика, загальна державна ідеологія. Згадайте пам'яті світлої Совєтський Союз, яка наскільки там була потужна ідеологічна машина запущена, яка зараз працює в Росії, це є як продовження її. Нам бракує в Україні, нехай це погане, нехай це негативне слово, негативний несе конотації, ідеологічна машина потрібна. Так це буде не зразу, поступово, не за день, не за місяць, не за тиждень, не за рік, але ми до цього повинні прийти. Тому що, ну, власне, що так як ми годуємо чужу армію, якщо не годуємо свою, так само ми цей інформаційний вакуум в головах людей, він буде заповнюватися кимось іншим. Ми повинні, власне, виробити, але на високому державному рівні
від вертикаль мусить бути від гори до низу. Руслане, як ЗМІ впливають на суспільство в умовах війни, і як воно чи повинно впливати? Які ми бачимо результати? По-перше, не повинно звучати так, як сьогодні прозвучало в студії новий аргумент, що твоє щастя, що це не 37-й рік, бо тебе пустили в розход. Це перше. По-друге, я вважаю, що створення ідеологічних так званих базисів у журналістиці це є галімий Совєтський Союз у самому негативному значенні цього слова. Тому що коли застав дурного Богу молиться, він голову розшибе. Ми бачимо, до чого привело власне оце самоцензурування журналістів центральних українських каналів в зоні АТО. Що в них всі сюжети як на одно, як під кальку. Їх неможливо дивитися, бо то включаєш чиясь ТВ чи ні. Розумієте ситуацію? Далі, стосовно того, що я коли брав акредитацію в АТО, це було в СБУ на Володимирській, я думаю, ЄВН так само має акредитацію, я сам знаю чітко, до якої межі у мене є цензура. Що я можу знімати, що я не можу знімати. І я чітко знаю, на рівні своєї вихованості, свого бажання донести людям правди, до якої межі у мене сама цензура. Все інше від лукавого. Шановні, ми тут зібралися, люди, які пов'язані з журналістикою. Не лукавте, говоріть людям правду, а люди не такі дурні, вони розберуться. Добре, дякую. Євгене? Ну, на рахунок, правильно сказати, ну, люди розберуться, але щось важко, ситуація досить важка. Я скажу, по-перше, на даний момент досить маємо багато, скажімо, ідолів журналістики в Україні, на яких рівняється. Давайте просто візьмемо Дмитра Тимчука, який став ідолом, який вище Міністерства оборони, який вище СБУ, який це. Тобто, будь-яку інформацію, яку він говорить, люди сприймають на ура. Хоча, останнє, коли він говорив за зелених чоловічків, що вони так раптово з'явилися тиждень тому, хоча вони раптово з'явилися аж ще в квітні місяці, коли я на власні очі бачив, вийшовши. Ідол. Тобто, людям треба зрозуміти, тут це не таке просте завдання. І, звичайно, воно, оці ідоли будуть шкодити. Просто шкодити цій журналістиці. То, що у нас українські ЗМІ не висвітлює, ну, та не то, що воно об'єктивно, та воно і не може висвітлювати об'єктивно, тут є досить багато, ну, досить багато причин. Ну, що я можу сказати? Тут треба самим людям цю інформацію фільтрувати. Звичайно, що журналісти не мають робити, ну, напористо це і вливати в мозок людей. Бо в цьому випадку ми нічим не відрізняємося від російських ЗМІ, які тупо вливають. Нікуди нічого не щезло. От як було, чесно скажу, як Західна Україна і Східна була окремо по ідеології, так воно і залишилося. Навпаки, в цей час ще більше, ще спекотніше стає на Західній Україні. Якась ненависть з'являється, незрозуміла. І, ну, не знаю, скажу одне, підсумувати багато чого не можна сказати тут пару речень. Іване, який підсумок ви б зробили з того, про що ми говорили? Я підтверджу те, що Володя говорив. І на першому місці все рівно журналіста має бути інтереси держави. Він має бути державником на час бойових дій. Все. Іншого нема. І, до речі, ще би хотів казати, подавати інформацію особу перевірену. Дуже багато неправдивої інформації в ефірі. Що на телебаченні, що на радіо, а тим більше в інтернеті. Добре, я дякую. Шановні телеглядачі, дякую вам, що ви були з нами на каналі РАІ, в нашій програмі «Новий погляд». І сьогодні тема наша була «Вплив засобів масової інформації на суспільство в час війни». І сьогодні на студії були наші гості Євген Гапич, фотокореспондент газети «Репортер», Іван Вовк, медіа-експерт, Руслан Коцаба, журналіст 112 каналу, і Володимир Гарматюк, журналіст РК 3 студії. І я прощаюсь з вами до наступних зустрічей і миру вам у ваших оселях і у ваших душах.